Дорогі долиняни, шановні мешканці громади, друзі, радий поділитися приємною новиною. Буквально вчора із Офісу децентралізації військової адміністрації до нас вона надійшла і стосується дослідження бюджетної спроможності громад. Київська школа бізнесу разом із школою економіки, разом із Всеукраїнською асоціацією громад за підтримки фонду Анденауера провели дослідження бюджетної спроможності громад України в 2021 році. Наша громада посіла 138 місце в Україні і перше місце в нашій області, що не може, скажімо так, не тішити. Дослідження стосувалося багато показників, багатьох показників визначалася частка власних доходів в структурі загальних, бралися різні дані стосовно того, на що витрачаються кошти, скільки спрямовується на управління, скільки на інфраструктуру, скільки на інші речі. І за цими показниками наша Долинська громада виявилася першою в області. Я також хочу привітати сусідні громади, громаду Калуша та Рогатина із другим і третім місцем. Звичайно, і Велика Івано-Франківська громада від нас недалеко відстала, четверте місце. Це, скажімо так, не може не тішити. Це результат нашої спільної роботи всіх разом. І виконавчого апарату, і депутатського корпусу, виконкому, які приймали необхідні рішення, які правильно спрямовували ті ресурси, які в нас були. Управління економіки, яке працювало над збільшенням податкових надходжень, управління фінансів, яке грамотно проводило аналіз і давало пропозиції щодо фінансування певних об'єктів і так далі. Я хочу всім подякувати і переконаний, що показники 2022 року будуть ще кращі. Ми їх, в принципі, знаємо, але ще немає зведених даних по всій області і по всій Україні. Як тільки вони будуть, то ми з вами радо поділимось.